Деніел Крейг вважається одним із найуспішніших виконавців ролі Джеймса Бонда. Але співвітчизник актора Джейсон Стетхем зміг обійти його у боротьбі за новий проєкт. За повідомленнями ресурсу Deadline, зірка фільму «Механік» може зіграти головну роль у сиквелі кримінального трилера «Листковий пиріг». Оригінальна стрічка вийшла у 2004-му. Тоді основного персонажа втілив Крейг, а режисером став Меттью Вон, для якого фільм став першим у цьому амплуа. За останніми даними кіноресурсів, Стетхем придбав права на екранізацію роману письменника Джея Джея Конолі «Нехай живе безумство», який, в свою чергу, продовжує історію, показану в картині майже 10-річної давнини. За задумом, герой Джейсона потрапляє у світ міжнародної злочинності із відмиванням грошей, торгівлею наркотиками та іншими аферами. Хто саме може опинитись у режисерському кріслі, поки не уточнюється, невідомі і строки роботи над сиквелом. Щодо Стетхема, то недавно він завершив зйомки у «Третіх нестримних», а на сьогодні працює на знімальному майданчику сьомої частини пригодницького екшена «Форсаж», де з'явиться у непритаманному для себе амплуа антагоніста. Обидва бойовики потраплять у прокат у 2014-му. І ще один не менш затребуваний британець – Ідріс Ельба. На сьогодні він представляє одразу дві свої кінороботи – фільми «Тор. Царство темряви» і «Мандела. Довгий шлях до свободи». Днями ж його фільмографія поповнилась проєктом під назвою «День взяття Бастилії». За сюжетом трилера актор перевтілиться в американського спецагента, якому доручають допитати хлопця і зробити так, щоб той зник, оскільки підліток є головним підозрюваним в організації вибуху у паризькому метро. Зрештою, героям доводиться об'єднати зусилля, щоб знайти справжнього організатора терористичних нападів. На даному етапі продюсери стрічки підшукують її режисера. Тим часом Ідріс зосередиться на зовсім іншій ролі. Повідомляється, що 41-річний актор стане вдруге батьком. Влітку його подруга Наяна Гарт народить дитину. Нагадаємо, у зірки кіно також є дочка від колишньої дружини.